Пакети з дерев вздовж Очаківської траси прибиратимуть 7 березня. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Пакети з дерев та сміття вздовж Очаківської траси поблизу мікрорайону Велика Корениха прибиратимуть 7 березня. На комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс» для цього не вистачає людей, тож допомагатимуть волонтери. Про це журналістам Суспільного повідомив директор комунального підприємства Андрій Вецело. Велика Корениха – поворот на Очаківську трасу. Саме так сьогодні виглядає територія неподалік полігону твердих побутових відходів. Тиждень тому, 24 лютого, сміття рознесло шквальним вітром. Його й досі не прибрали. Житель Великої Коренихи Валерій Іванов говорить, що змогли – самі прибрали. Ходили, вбирали. Ходили, прибирали, самі. Частково територію прибрали клієнти Центру соціальної реабілітації «Відновлення», що у Великій Коренисі. Ми постійно робимо це, тому що ми живемо в районі міської свалки, звалища, і це явище регулярне в наших краях. Пакети, мусор, тому що їдуть мусоровози, везуть мусор на свалку, і не всі добросовісні водії мусоровозів, деякі їдуть за відкритими бортами, машина відкрита, і поки він доїхав до свалки, просто півмашини висипались по дорозі. Тому ми регулярно це робимо і вбираємо. Ми вже привикли. Ольга Шугаєва, жителька мікрорайону, жартома говорить, тут є що показати туристам – звалище. Такої красоти ніде немає, тільки в нас в Коренихі. Став раком, та й ходиш, та й собираєш. Це і все. Це отам, там ще треба, тому що тут ніхто не живе, там і не хочеться, щоб на заборі висіло це. Флагмани ті. Ольга Шугаєва говорить, прибирали все своїми силами. Представники комунальних підприємств не долучалися. То нічого абсолютно. Яка адміністрація? А вона в нас є? Дівчатки, якщо на то пішло, вона в нас є? Немає. У нас ЖЕКа немає, у нас та й сільсовіта немає, у нас нікого немає. Начальниця відділу соціально-економічного розвитку у мікрорайоні Велика Корениха Світлана Ларіна говорить, після шквального вітру 24 лютого прибирали територію силами жителів району та адміністрації. А комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс», на чиєму балансі знаходиться полігон, з території якого вітром несе пакети, не долучалось. Всі чекають, що вони прийдуть і будуть прибирати, бо вони обіцяють, але вони не прибирали. Може, і прибирали якось, когось присилали, але ж я говорю, поки не буде прибиратися з обох сторін, то ми не досягнемо ніякого успіху, тому що вітер переганяє ті пакети туди-сюди. Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук телефоном говорить, адміністрація здійснює контроль за ситуацією, а прибирати мають співробітники КП «Миколаївкомунтранс». Минулого тижня нам повідомили, що буде прибрано протягом 3 днів. Цього тижня повідомили, що буде прибрано протягом наступного тижня. Територію від полігону до траси вже прибрали, а далі прибиратимуть 7 березня. Залучать волонтерів, говорить директор комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Андрій Вецело. Нас вже виявили бажання НУК, студенти. Грінпіс Одеський наче має приїхати. Небайдужі жителі мені пишуть, хочуть взяти участь. Ми будемо прибирати всі разом, тому що територія там велика. Вийде повністю весь колектив комунтрансу. Тобто всі охочі також приєднуються. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав 5-ї поразки поспіль. В 3-й сезоні команда з півдня програла черкаським «Мавпам». Перші хвилини матчу за Миколаєвом. 2 очки від Кервіна Брістола, потім 3 з фолом забив Квентін Петерсон. Як наслідок, американський дует сформував стартовий ривок господарів 10-2. Завдяки своїм молодим гравцям Микиті Руслову та Володимиру Коніву гості зуміли майже наздогнати Корабелів 19-18. У 2-й 10-хвилинці черкаські «Мавпи» взяли гру під свій контроль. 3,5 хвилини гості не давали господарям забити, поки американський новачок Миколаєва Райан Андерсон набрав перші очки своєї команди у чверті. На велику перерву команди пішли за рахунку 30-40 на користь черкащан. Незважаючи на те, що тренер гостей Максим Міхельсон мав можливість задіяти тільки 8 гравців, його підопічні не тільки не втратили перевагу, а й збільшували розрив у рахунку. Протягом 3-ї чверті «Мавпи» відірвалися вже на 15 пунктів – 12-17.
Остання 10-хвилинка стала найрезультативнішою та найуспішнішою для корабелів – 21-17, але перевести гру в овертайм господарі не зуміли – 63-74. Найкращим гравцем команди Віталія Чернія став американець Квентін Петерсон – 25 очок і 6 підбирань. У команди Максима Міхельсона найвагоміші здобутки – теж у легіонера – боснійця Сеада Хаджіфейзовича – 17 очок і 15 зібраних відскоків. Що можна сказати, парні молодці, бійці. Що можна сказати? Хлопці молодці, бійці, билися, проявили дійсно характер. Команда згуртувалась, команда показала. Я їм зараз сказав слова подяки, перш за все за концентрацію. Всю гру провели на найвищому рівні концентрації, чуючи і виконуючи все. Ми програли в усіх єдиноборствах, ми програли у бажанні. І дуже велика різниця між двома іграми, які були з останньою грою. Натяку на командну гру взагалі не було. Грали кожен сам за себе, грали без агресії, грали без характеру, без іскринки, як такої. Напевно, були самовпевненими, надто впевнені кожен у собі. Але це командний вид спорту, де і у захисті, і у нападі грає команда. МБК «Миколаїв» зазнав 18-ї поразки у 24 матчах і відстає від 7-ї позиції на 2 перемоги. Перервати негативну серію корабели можуть 5 березня у домашній грі з Кам'янським «Прометеєм». У черкаських «ВМАП» 12 перемог і 10 поразок. Наступний матч підопічні Максима Міхельсона зіграють 6 березня з харківськими «Соколами». На цьому у мене все. Наступний випуск дивіться вже за півгодини, а я передаю слово в нашу ранкову студію Лені Клепі, тож не перемикайтесь.